Хай сестрі там. Я це подам. Це багарна вишиванка. Подам такого дитинка, чому передів, вітаю відвідую гуртки Arduino робототехніки, воно про Київську. Сьогодні я вам хочу представити пристрій для моніторингу якості повітря в місті Івано-Франківськ. Ми його розробили нашою командою, і він може визначати вологість, температуру, шум і тиск, а також може мікропил в повітрі. Це є дуже шкідливі речовини, які виділяються при розгоранні різних видів палива. Так, цей принцип... чого саме ти зробив? Програми написав, я датчики. Компонував, підбирав датчики і збирав це все. І відлазив. І допомога в установці. Як навчався? Коли чого не прийде. Також ми зараз в один пристрій працюємо в Івано-Франківську. Зараз ви бачите сайт, де вже виводять ці дані. І оцей пристрій зараз працює в цьому приміщенні. Подивитися ці дані, ми можемо побачити, що чи тут тут ідеально поїдеться. Хороше. Фантастично. І також була залучена Марина. Ми хочемо вам від нашої Arduino спільноти вам персональна книга. Так. Це перша книга. Це перша книга в Україні по Arduino робототехніці Київська. Хто написав? Олександр Арнець. Це Іван Франківець, мій вчитель, теж видавник цього. Пане Олександре, ми вам вітання передаємо з Києва, з Маріїнського палацу. А також... доповідаємо, що повітря тут гарної якості. Перевірено франківцями. А також значок юного техніка ручної роботи. Дякую. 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 Дякую.